Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. У четвер ворожий дрон камікадзе «Шахід-136» був знищений у небі над Чорним морем. Збив безпілотний катер Військово-морських сил України, повідомили в командуванні Національного флоту. Усього за останню добу силами та засобами ППО знищено 18 із 20 безпілотників «Шахід-136», якими росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури України. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Напередодні ввечері, за інформацією повітряних сил ЗСУ, на півдні країни українські військові за 2 години знищили 19 ворожих камікадзе. 15 шахідів було знищено на Одещині, 3 на Миколаївщині та 1 на Вінниччині. Також у четвер, 27 жовтня, близько 8 ранку в Херсонській області підрозділ місцевої зенітної ракетної бригади знищив російський ударний вертоліт К-52. А через годину одеські зенітники збили російський штурмовик Су-25, повідомили у прес-службі командування повітряних сил ЗСУ. З понеділка в Одеській області планують запровадити нові графіки стабілізаційних відключень. Про це повідомив генеральний директор ДТЕК Одеській електромережі Дмитро Григорів. За його словами, за такими графіками мешканцям регіону швидше за все доведеться жити до весни наступного року. Чим ці графіки відрізняються від попередніх, розповіли на брифінгу. У понеділок, 31 жовтня, в Одеській області планують запровадити новий допрацьований графік стабілізаційних відключень електроенергії, розповів генеральний директор ДТЕК Одеської електромережі Дмитро Григорів. І ми будемо це робити так, щоб ці групи змінювалися по часу. Але там з'являться ще нічні часи. Тому що ми розуміємо, що наразі можлива ситуація, коли ці графіки прийдеться застосовувати навіть уночі. Доба буде розбита по 4 години, групи будуть максимально набрані, вони будуть складатися з блоків. Багато одеситів скаржаться, що світла в їхніх будинках немає більше заявлених 4 годин. Генеральний директор розповів, що одна із причин – техніка, яка може давати збій у роботі, особливо враховуючи, як непередбачувано змінюється ситуація. Некокренерго застосовує графіки, виходячи з ситуації наявної в енергосистемі. Вони не очікують, що це буде з 8 до 12. Ситуація змінюється щохвилини, Некокренерго це бачить, тому розуміти, коли і наскільки, на яку потужність буде запроваджений графік, дуже складно. Для цього потрібно робити дуже детальний прогноз в системі, яка змінюється щосекунди. Не виключено, що жити з відключеннями світла мешканцям регіону доведеться до весни, зазначає речник. Наряду зі стабілізаційними відключеннями нікуди не подінуться і аварійні. Також світло може не бути через проведення планових робіт. Ми не припиняємо планових робіт щодо продовження підготовки до осенньо-зимового періоду. Ми ще не все закінчили реконструвати, ремонтувати. Якщо електроенергія відсутня більше 4 годин, слід повідомити про це на гарячу лінію ДТЕК або у Viber. Однак, за словами генерального директора, зараз лінії перевантажені, тому щоб отримати відповідь на запит, доведеться почекати. Економія електроенергії торкнеться і культурних установ міста. В Українському театрі імені Василя Василька з листопада планують змінити час показів. Сьогодні Український театр активно продовжує роботу. Лише нещодавно артисти повернулися з гастролей, які проходили у Івано-Франківську. В Одесі трупа оновлює спектаклі, які були в репертуарі раніше та які вже полюбилися глядачам. «Собаче серце» та «Приречені танцювати». Докладніше розповіла директор-художній керівник театру Юлія Пивоварова. Український театр в Одесі перезапускає свої вистави. На сцену повертається «Собаче серце», але в оновленому варіанті. Зміни торкнулися і акторського складу, і безпосередньо самого сценарію. 30 жовтня оновлену виставу покажуть глядачам. Про це розповіла директорка театру Юлія Пивоварова. Зроблено багато нових вводів, багато нових акторів, які вийшли. Це і Дмитро Усов, це і заслужений артист України Марк Дробот. Багато наших акторів, які просто з'явилися в театрі. З
змінені акценти. І мені здається, що зараз саме ця вистава дає відповіді, чому зараз відбуваються і на сході, і на півдні нашої країни, чому такі події в нас відбуваються. У зв'язку з необхідністю економити електроенергію, театр з 1 листопада планує змінити час початку вистав. Ми переносимо початок вистав на 15:00. Це пов'язано із зі зберіганням електроенергії в країні, і це пов'язано з відсутністю, скоріш за все, яка буде електротранспорту, для того, щоб наші глядачі мали можливість і подивитися виставу, і спокійно доїхати собі додому. 6 листопада Український театр запрошує своїх глядачів на джазовий концерт, а 11 листопада покажуть спектакль, який вже полюбився глядачам, «Приречені танцювати». Підтримував Росію і хотів присягнути на вірність квазі-республіці. Жителя Одеської області засудили до 15 років ув'язнення за держзраду. З лютого чоловік співпрацював із країною-агресором та терористами так званої ДНР. Через соцмережі він поширював проросійську пропаганду та підтримував збройну агресію Росії проти України. Також громадянин налагодив контакти із керівництвом псевдореспубліки. Перебуваючи на підконтрольній Україні території, він збирав інформацію для ворога про підрозділи ЗСУ, які розміщувались на території Одеської області. Правоохоронці затримали зрадника у Запорізькій області при спробі виїхати на тимчасово окуповану територію. Суд визнав його винним у державній зраді та засудив до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в офісі генпрокурора. На Одещині затримали жінку, яка вербувала молодих українок та переправляла їх до Європи для надання інтимних послуг та занять проституцією. На контрольно-пропускному пункті «Маяки» правоохоронці затримали 35-річну мешканку Коломиї, яка намагалася переправити транзитом до Болгарії 4 дівчат. Як повідомило про службі облполіції, протягом 2 останніх місяців фігурантка організовувала перетин держкордону для молодих жінок з метою їхньої подальшої сексуальної експлуатації. Зловмисниця підшукувала дівчат, які опинилися у скрутному матеріальному становищі, і обіцяла їм працевлаштування за кордоном з високою зарплатою. У неї вилучили мобільний телефон із листуванням із завербованими дівчатами. Слідчі повідомили фігурантці про підозру. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Херсонці, рідний край яких сьогодні охоплений бойовими діями, не опускають руки і продовжують у міру сил підтримувати Україну кожен на своєму фронті. У тому числі і на культурному. Цими днями артисти Херсонського театру імені Миколи Куліша виступили в Одесі. На щастя, їм вдалося вчасно залишити окуповану територію. Але повернутися одразу до улюбленої професії на сцену вдалося не одразу. Щоб хоч якось забезпечити себе та сім'ї, артист там довелося освоювати інші професії. Своїми історіями війни вони поділилися з нами. Я була просувальницею. Кожна праця, вона праця є праця. Там мене прийняли як в свою родину. Я дуже вдячна. Взагалі, в нас дуже чудові люди по всій Україні. Я дуже вдячна, а потім якраз в мене закінчився, це тимчасова була праця. І якраз зателефонували і сказали: «Агов, півроку без роботи, треба культурний фронт, треба підіймати, треба кричати, що Херсон – це Україна». Репетиції проходили в онлайн-режимі. Директор Херсонського театру розповідає, що зібрати всіх акторів, які виїхали за межі Херсона, в одному місці було майже нереально. Проте херсонцям вдалося об'єднатися, а плече підтримки підставило театральне товариство з усієї України. Ми виїхали з нічого, ні декорації, ні реквізиту, ні костюмів. Нас надав нам приміщення Національний театр імені Лесі Українки, надав приміщення, надав можливість доступу до реквізитів, до костюмів. Всі служби працювали на нас. Так що ви знаєте, таке величезне театральне братство, яке нам допомогло відновити роботу. І ми от і сьогодні ми дуже вдячні театру юного глядача, який нас гостинно приймає і допомагає, щоб ця вистава відбулася. Однак частина акторського складу не змогли виїхати з Херсона і чекають якнайшвидшого звільнення своєї батьківщини. Олександр Андрійович розповідає, що у місті небезпечно. Кілька місяців тому російські загарбники тримали його у полоні. 23 березня проснувся від того, що щось гудять машинами, неприватний будинок. Коли виглянув вікно, стояла
цей КАМАЗ броньований і кулемет дивився на вікно. Приїхало 3 бронетранспортера, десяток машин цивільних з зетками, 40 чоловік, озброєних до зубів, оточили подвір'я, снайпер там на будові у сусіда, перекрили все. Ну, тобто, таке було враження, що Бен Ладена вони арештовують. В результаті перевернули все в будинку до Гридригом, сказали, що ви організатор мітингів, а я фізично просто в Херсоні не був. Я був на мітингах, але в Олешках, 8 березня, Велетенський був. Ви роздавали гроші. Я роздавав квіти жінкам, тому що я купив охапку, було 8 березня тюльпанів, і просто жінкам, а знаєте, вже 8 березня, це вже там третя неділя війни, люди засмучені, тут бої весь час йдуть, якось люди світилися від цього. Окупанти забрали генерального директора Херсонського театру прямо з власного будинку та відвезли у невідомому напрямку. Вороги пропонували співпрацювати з ними, проте Олександр Андрійович залишився вірним своїй батьківщині. Звільнити директора Херсонського театру вдалося лише завдяки підтримці Міжнародного театрального товариства. Я ще очолюю Євразійську театральну асоціацію, піднявся весь світ. І турецькі театри, та міністр культури Туреччини, Ердогану телефонував, португальці, грузини, українська спільнота. Всі. І мені вже в кінці вечора вони кажуть, а у вас так багато друзів, я не міг зрозуміти, що чому це вони говорять, а у вас є де переночувати в Херсоні? Ну я піду в театр, в мене там люди, хоча я не знав, що в той момент вже люди всі пішли. Ну в результаті мене вивезли на вулиці, кинули, шапка на очі, кажуть, дорахуйте до 10, знімете шапку. Зняв шапку, знаходжусь, хто знає, де від театру, вони висадили мене там біля ДКТ. Отакі були мої спілкування. Потім вони приходили до мене ще, і після тієї розмови мені керівництво області сказало, виїжджайте будь-яким способом. Але навіть після всіх цих страшних подій театр та його співробітники продовжили свою роботу. Незважаючи на війну та життя в окупації, херсонцям вдалося провести міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Я коли вирвався з окупації, я для себе вирішив, що фестиваль відбудеться за будь-яким погоди. І ми його провели. Правда, ми придумали таку форму, що кожен театр буде грати в себе в місті, в своїй країні, в своєму приміщенні, але буде говорити про Херсон, буде запрошувати тимчасово переміщених осіб, буде говорити про Україну, і нам це вдалося. Ми зібрали 64 театри із 35 місць, із 12 країн світу, з Японії до Португалії говорили про Херсон, про Україну. Сьогодні Херсонський театр продовжує свої гастролі по всій Україні. Артисти хочуть нагадати глядачам, що Херсон все ще перебуває під окупацією, і люди, які там залишилися, чекають якнайшвидшого звільнення свого міста. Ядерний шантаж, який вже не перший місяць використовує Росія, розмови про брудну бомбу – а все це не може не спричинити тривоги у мирного населення України. На жаль, сподіватися на здоровий глузд ворога нам не доводиться. Тому українці сьогодні мають бути готові до будь-яких екстрених ситуацій, стверджують професійні рятувальники. Міжнародні експерти побоюються, що країна-агресор може використати ядерну зброю у війні проти України. Чи станеться це чи ні – невідомо. Проте попереджений означає озброєний. Важливо знати, як діяти в надзвичайній ситуації і як убезпечити себе. Радіаційно безпечний об'єкт – це наш найближчий атомна електростанція Южноукраїнська. Там може бути вибух, там може бути радіоактивне забруднення. Ядерний вибух, навіть якщо тактичний, там може бути 5 вражаючих факторів. Це і світлове випромінювання, ударна хвиля, проникаюча радіація, радіоактивне забруднення і останній – електромагнітний імпульс. У разі ядерного вибуху необхідно увімкнути телевізор або радіо та уважно прослухати інформацію про місце збору для евакуації та подальші інструкції. Почувши сигнал сирени, необхідно пам'ятати, що для укриття в безпечному місці у вас є близько 10 хвилин, повідомляють фахівці. Також після того, як буде відповідний указ від рятувальників, лікарів або органів влади, потрібно провести йодну профілактику. У нас у кожного є щитова залоза, яка має таку властивість накопичувати нестабільний йод. Цей йод може бути викинутий з тої ж атомної електростанції при вибуху або при ядерному вибуху. Тому потрібно прийняти препарат, який називається калій-йодід, йодід калія. Фахівці стверджують, що займатися самолікуванням не потрібно. Приймати йодид калію потрібно лише після відповідного наказу та у певний час. 6 годин до приходу хмари, в момент приходу і 6 годин після. Не потрібно робити профілактику, не потрібно приймати йодний розчин, розчин люголя і таке інше, бо це буде некорисно. Тільки по команді, тільки по тій інформації, якщо
поступить така команда провести йодну профілактику, приймається дана пігулка. Росія продовжує обстрілювати мирні міста та атакувати інфраструктурні об'єкти нашої країни. Через такі дії окупантів може статися хімічна аварія. Щоб уникнути впливу небезпечних речовин, зокрема аміаку та хлору, необхідно залишити район зараження у протилежному напрямку руху вітру. Аміак легший за повітря піднімається до гори, тому ховатись треба донизу. Хлор навпаки тяжчий за повітря опускається донизу, ховатись треба до гори. Прямуючи в укриття, слід убезпечити себе засобами індивідуального захисту. Фахівці рекомендують використовувати протигази таких типів. Найпростіший респіратор R2, в принципі, вони всі захищають від радіоактивного пилу. Тобто не від проникаючої радіації альфа-бета-гамового приміння, а від радіоактивного пилу може захистити на той момент часу, коли ви дійдете до захисної споруди. А ось протигаз ДП-7 є найбільш універсальним засобом індивідуального захисту. Він надійно захищає органи дихання, очі та обличчя. Фахівці нагадують, що катастрофа може на кілька днів позбавити людство доступу до води, продуктів та електрики. Тому дуже важливо заздалегідь підготуватися до можливої надзвичайної ситуації, зібрати запаси їжі та води на кілька днів, дістати теплі речі та зарядити повербанки. За час дії зернової ініціативи Україна експортувала вже 9 мільйонів тонн зерна, повідомили в Мінінфраструктурі. Менш ніж за 3 місяці морським коридором пройшли майже 400 суден з українською агропродукцією. У четвер, 27 жовтня, з портів Чорноморськ та Південний вийшли 7 суден. Вони перевозять 102 тисячі тонн агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. Серед них – «Балкер», «Стела». На його борту – понад 30 тисяч тонн кукурудзи для Тунісу. Нагадаємо, у Чорному морі утворилася черга суден у зерновому коридорі через те, що російські інспектори при Стамбульському координаційному центрі навмисно продовжують огляд судів. Через це одеські порти в останні дні працюють лише на 25-30% своєї потужності. Експерти прогнозують деяку стабілізацію цін на промислові товари наприкінці року, але зменшення вартості продуктів харчування очікувати не варто. І в першу чергу це стосується продуктів тваринництва та сільського господарства. Детальніше про ситуацію в цілому розповів заступник директора Національного наукового центру Інституту аграрної економіки Микола Пугачов. Тенденція росту цін на продукти в Україні залишається. Звичайно, що найбільший маркер – це війна. І це не тільки подорожчання палива і зміна логістичних ланцюжків, а й серйозна руйнація об'єктів. Насамперед, сільськогосподарських та тих, які займалися тваринництвом. Про це розповів заступник директора Національного наукового центру Інститут аграрної економіки. Основним чинником, який сприяє підвищенню цін, це є військові дії, які призвели до руйнації об'єктів виробництва насамперед сільськогосподарської продукції. Це стосується і тваринницької, і зберігання рослинницької продукції, руйнування інфраструктури. Якщо говорити про тваринництво окремо, то через активні бойові дії було серйозно зменшене поголів'я. Тому виникли проблеми з подорожчанням ціни на молочні продукти, м'ясо та яйця, ціна яких в деяких магазинах перевищує 70 гривень за 10 одиниць. Це стосується і молочної галузі, свинарства, птахівництва. Дуже багато птахівничих підприємств виробництва яєць було розташовано на півдні нашої держави і були зруйновані, тобто зменшилося поголів'я. Як наслідок, ми бачимо зростання цін на продукцію тваринництва, включаючи м'ясо, яйця, те, що ми бачимо. Компенсація нестачі деяких продуктів здійснювалася за рахунок імпорту, але цифри все одно менші, ніж минулорічні. В цьому році за буквально 9 місяців в Україну імпортували в основному ту традиційну продукцію, яку кожного року ми закупали за кордоном. Це фрукти і рибопродукти. Саме ці продукти є основою імпорту в цьому році. Цієї продукції недостатньо виробляється в Україні, тому імпорт становив. Імпорт є приблизно відсотків на 20 меншим в цьому році порівняно з відповідними датами минулого року. Якщо говорити про ціни на яйця, то експерти прогнозують стабілізацію вартості, говорить Микола Пугачов.
Говорячи про продукцію м'ясної галузі, знов-таки можемо відзначити, що, скоріш за все, буде зростання цін до кінця року. В Інституті аграрної економіки прогнозують це зростання на рівні 5%. Обумовлено тим, що є збільшення витрат, як те, про що ми говорили, уже пов'язаних з виробництвом, тобто це обслуговування приміщень, збільшення цін на пально-мастильні матеріали, енергію, через девальвацію нашої національної валюти, збільшення цін на ветеринарні препарати. Є й чинники, які можуть стримувати ціни на продукти, але в цілому для населення вони не позитивні, говорить експерт. Чинники, які зменшують, можуть стримувати ріст цін, це низька платоспроможність нашого населення. На жаль, дуже багато людей втрачають роботу, дуже багато людей є вимушеними переселенцями, змушені покидати свої домівки. Незважаючи на прогнозовану стабілізацію цін наприкінці року, сильного подешевшення очікувати не варто. Крім того, перед новорічними святами вартість продуктів, як правило, збільшується. Жовтень добігає кінця, а багато одеситів все ще одягаються досить легко і можуть собі це дозволити. Ртутний стовпчик в день тримається стабільно в районі 15-20 градусів тепла. Найближчого тижня холоди регіону не загрожують, стверджують синоптики. Докладніше про те, яким буде метеорологічне завершення цього місяця, розповіли у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. В Одесі тримається тепла сонячна погода. Багато в чому завдяки цьому відключення світла для городян поки що не настільки критичні. Найближчими днями погоду в регіоні визначатиме антициклон, каже спеціаліст гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська. Кінець робочого тижня буде сухим та теплим. Опадів у п'ятницю не очікується. Температура ночі по городу составить 9-11 градусів тепла, днем 14-16. По області ночі буде 6-11, днем 14-19 градусів. У вихідні може бути більш похмуро, каже синоптик, але тепло з регіону поки що не піде. 29-30 октября ми очікуємо переміну облачності. Днем 30-го возможен містами небольшой дощ. Вітер юго-западний, який днем 30 октября поміняється на северо-западний. 9-14 метров в секунду. Температура ночью составит 9-14 градусов тепла, днем 15-20. Гарна погода у регіоні триматиметься і на початку наступного тижня. 31 октября і 1 ноября осадков не ожидаем. І температура також достатньо висока для цього времени года. 7-12 градусов, днем 15-20. Хочу заметить, що от в ці останні дні октября у нас середньосуточна температура вище норми в місті приблизно на 5-7 градусів від середньомноголітньої. Цей місяць теплий, але показники не рекордні, зазначає Олена Тарнавська. 100 років тому в Одесі в цей час панувало справжнє літо. По середньомноголітнім даним, в 1923 році 25 октября було практично 28 градусів. Жари. Світловий день поступово скорочується і вже незабаром в останню неділю жовтня українці переведуть свої годинники. У темну пору доби особливо зростає ризик ДТП на дорогах. Тим більше, що вуличне освітлення в Одесі частково відключають з метою економії електроенергії. У патрульній поліції пішоходам нагадують носити на одязі світловідбиваючі елементи, щоб бути помітнішими для водіїв. Число аварій з постраждалими на міських дорогах зростає, зазначають правоохоронці. Зокрема, у середу на вулиці Софіївській зіткнулися дві машини. Одного пасажира госпіталізували з черепно-мозковою травмою. А винуватець ДТП з місця події втік. Його розшукує поліція. Ще одна аварія сталася у Суворовському районі. Жінка керувала автомобілем у стані сильного алкогольного сп'яніння.
За жовтень одеські патрульні зафіксували 250 фактів водіння у нетверезому стані. Днями затримали водія, у якого кількість алкоголю у крові перевищувала норму 25 разів. На жаль, такі антирекорди ми бачимо десь стабільно раз в місяць, а іноді і частіше. Як ми кажемо, 3 стрілочки в небо – це вже такий показник, коли у людини більше ніж 5 проміли алкоголю. І це такий ступінь алкогольного сп'яніння, коли людина вже не контролює свої дії, свій стан, і як вона рухається, і куди вона рухається. Але ж при цьому вона сідає за кермо і ще кудись їде. На жаль, такі випадки є. П'яним водіям, згідно з адміністративним кодексом, загрожує відповідальність у вигляді штрафу, зазначають патрульні. Я нагадаю, що штраф за керування у нетверезому стані складається від 17 тисяч гривень і від 1 року позбавлення права керування транспортними засобами. Але якщо людина повторює протягом року такий антирекорд, то це може бути вже більш значна сума і більш значне покарання. Але, на жаль, бачимо, що наші водії продовжують порушувати, а потім йдуть до суду та, мабуть, сплачують ці штрафи. Нерідко дії п'яних водіїв на дорозі призводять до ДТП, у яких можуть постраждати і пішоходи. Патрульні нагадують одеситам, що в зимовий час, коли темніє рано, не буде зайвим носити на одязі світловідбиваючі елементи. Щодо пішоходів, особливо пішоходів в темну пору доби, ми нагадуємо та дуже рекомендуємо це використання світловідбиваючих елементів на одязі та на речах. Це обов'язково, тому що це безпека людини і це безпека його під час руху, тому що водій може побачити пішохода. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.